Діана Гладкова навчається у 8 класі Мелітопольської школи номер 13. Одна з кращих учнів. Ось її фотографія на дошці пошани. Але останнім часом дівчинка боїться ходити до школи через регулярні дзвінки та погрози. Почали дзвінки з інших різних номерів. І мені говорили, що за вікном стоїть маньяк, він хоче тебе вбити, всю твою сім'ю вбити. Говорили, що... Деньги ти нам повинна, кожен день по 10 гривень в школу приносити. Діана знає, хто її переслідує. Це група однолітків на чолі з 13-річною Владою, яка теж навчається у цій школі. Дівчата телефонують по черзі і вимагають гроші. У іншому випадку залякують розправою. Кожен день на протягом неділі приносить школу по 10 гривень і віддаєш Владі. Не говориш, зачем. А якщо я не принесу? Та виявляється, Діана не єдина жертва підлітків-шантажистів. Вони тероризують й інших учнів. Вони коли в місті збираються і вони, ну, вибирають собі жертву. Тут дитина поступає плохо, мама, видать, не ругає. Поэтому, ну, я думаю, може бути. Я слышав, що вона вимагає, а от що на дійсно, не знаю. Батьки Діани навіть написали заяву до поліції, але дзвінки з погрозами не припиняються. 3 декабря ще було написано заявлення о преступленні проти моєго дитини. І по сьогоднішній день, по 11, 12, 17, нет ніяких дій. Не опросили мене, не опросили моєго дитини. Неймовірно, але батьки головної шантажистки про заняття своєї дочки знають. Запевняють, вже поговорили з Владою і більше вона нікому погрожувати не буде. Я не спорю, так, вони позвонили один раз, так. За обиду. Обида не утихла, и она таким образом решила. Вот, наверное, там. Наши учителя довольны моим ребенком, у нее положительная характеристика. Директор школи про скандал знає, однак чомусь не втручається. Відповідальність перекладає на батьків. Це проблеми не тільки нашої школи, к сожалению. Проблема родителей, потому что родители несут ответственность за воспитание и обучение детей. А класний керівник чомусь таки не зміг зв'язатися з батьками Влади. Трубку не взяли. Всього-навсього. Тому у мене в середу родительське собрання. Я вважаю, це ненормально. І тому в цьому повинні в більшу степінь відповідати в першу чергу родителі. Не дочекавшись жодної реакції від правоохоронців, батьки заляканих дітей знову йдуть штурмувати райвідділ. Воно внесено в ЄРДР? Ні, не внесено. Сьогодні 11-те. 214 стаття КПК протягом 24 годин. Чому не внесено? Хто мій слідчий? Я нічого не знаю. Будь ласка, зайдіть і від вас приймуть заяву і опитають вас. Під пильним наглядом журналістів слідчі таки запрошують матір Діани до свого кабінету. Жінка обіцяє не зупинятися і наступну заяву подасть вже до прокуратури.